мені страшні нелюбові до всього комуністичного, там і то історіографії. Але я коли дивлюся на деякі речі, там зараз була дискусія, от Шорса повалимо. Ну, в кінцевому рахунку, в його вбили ж свої радянські війська, вистріл в спину, ну, зрозуміло про все. І при всіх його історіях, всьому іншому, ну, він вів цікаві переговори з армією УНР, там почав вести якісь ще там щось. Тобто вже двозначна фігура, і, напевне, за однозначним ознакою, що він тільки там був воєначальником Червоної армії, вже підходити так не можна. Вже треба шукати, вже треба думати. Тобто, по дуже багатьох речах, ну, найгірше це, коли є спрощена модель, все просто і все ясно. Білі, червоні, ті наші, ті не наші, регулярно наші і не наші міняються місцями, а все одно одні погані, другі хороші. Це і повна ерунда. Ну і плюс ще повна дурість, це тоді, коли йде 100% волюнтаризм, і воно виходить на погану ситуацію. Десь в якомусь місті, чи на Полтавщині, чи на Чернігівщині була історія, є вулиця, на якій живе дуже велика кількість, домінуюча кількість, отака там община є, по-моєму, асирійців. Рідкісна абсолютно обставина в Україні. І перейменування, ніхто з ними не раджачись, ті люди подають заявку, щоб вулицю назвали Асирійська, ну, ніби логічно, тим більше це щось буде таке унікальне, і туристична принада буде певна, і все. В цей момент їм нав'язується позиція дуже гарна і дуже правильної назви, тільки, очевидно, не на цю вулицю, Небесної Сотні. Ну і відбувається скандал місцеве населення проти назви Небесної Сотні. Ну, здається, страшна неприємність, а все розв'язати дуже просто. Просто взяти, поконсультуватися. Ну, одна річ, коли йде мова, ні, пусть у нас буде Ленін, ми всю жизнь з ним жили і все прекрасно, ну, це трошки інша річ. Це той випадок, коли можна і Васю потрібіть. Але коли йде мова про те, що нав'язується щось, що воно не лізе, ну, напевне, треба трохи думати. Ну, нема простих рішень, а у нас люблять робити все тупо і просто. Такие сейчас простые решения навязываются, на ваш взгляд, в парламенте, когда вот сегодня очередной депутат блока Петра Порошенко Фирсов вышел из фракции и демонстративно и сказал, что не готов работать с такими людьми, как Кононенко. У нас Кононенко, я так понимаю, пробуется на роль Волкова, прикучный там директора парламента или не знаю. Та ні, мені здається, Кононенко пробується тільки не сам він, а зовні нащадя ада. Страшилка, якою мають всіх лякати і створювати дуже хороше підґрунтя для старту нових політичних проєктів. Я не готовий говорити, чесний Кононенко чи не чесний. Ну от я просто знаю для себе, я так пробував аналізувати деякі речі, якщо ми говоримо тільки про Кононенка. Я не займався аналізом його бізнес-інтересів. Ну, я розумію, що вони великі, вони переплітаються чи переплітаються з бізнес-інтересами Порошенка. Там це таке. Це є право кожного мати якийсь бізнес. Головне, щоб зараз ним напряму не управляти, коли ти депутат. Але я проаналізував ті, які я знав. Ну, вони в мене не викликали застережень. Більше того, в мене є навіть такі моменти. Ну, от пов'язують будову на лівому березі, біля Лівобережної, там абсолютно бандитська забудова. Її пов'язують нібито з якоюсь фірмою і філіонною з Кононенком. Ну, але коли вийшли люди і висловили протест і почали там обурюватися і все, ну, будову заморозили і вже рік, там нічого не будують, реально зупинилося, тобто вже якийсь момент. Плюс я з Віталієм Шабуніним колись на одному з телеканалів, ми сиділи під час довгих пауз, розговорилися, і якраз щось там ішло, там якісь звинувачення на Кононенка, ну, Шабунін всім відомо. Президента ненавидить, і ця ненависть у них взаємна абсолютно. Коли згадують о Шабуні, в президентській команді отако на роги стають. Коли згадують Порошенка, Шабунін так само стає. Але з іншого боку, він каже, ну, там по Мартиненку, по інших, ну, там все ясно. Там корупція 100% на все. Ну, а по Кононенку каже, ну, ми на нього нічого не маємо. Тобто виникає історія цікава. Людина, яка дійсно серйозно займалася бізнесом і володіє принаймні бізнесом, скажімо так, і тут з неї створюють страшне щаді ада з одної єдиної причини. Всі розуміють, що будь-який удар в кілька осіб, в першу чергу в Кононенка, це 100% удар Порошенка, в Шокіна і в Гонтареву, ну це на 50% удар Порошенка, тому що це ж є удари в них. Тобто йде атака на Порошенка, і наскільки вона обґрунтована, у мене поки що повного розуміння нема. Що пробує робити сам Кононенко? Ну, він пробує зберегти отой варіант тої фракції, яка все-таки була створена як іменна. Ну, хлопці, вийшли не на виборах не в список солідарності, вийшли в список в БПП. Ну, чим цим щось сказано? Коли я йшов, а в мене в історії була партія регіонів, коли я двічі йшов в списку партії регіонів, перше, це був список партійний, я коли виходив, я міг сказати, вибачайте, але ви розвернули політику партії на 180 градусів, ми не про це домовлялися. Ну і друге, в мене були особисті чіткі домовленості, де було дуже чітко записано, ну як не записано, на словах, але було аргументовано, вербалізовано, і тому я зміг вийти не вперед ногами, тому що звідти не виходили з тої фракції, звідти можна було тільки виносити. Але я міг спокійно вийти, тому що я знав, що є речі певні обумовлені.
всіх цих людей, які зараз тут пробують виходити, пробують створювати якісь внутрішні платформи, тощо, ніяких домовностей не було, і вони абсолютно спокійно згодилися, і навіть заперечень жодних не говорили, що вони йдуть в іменному блоці, що само по собі, ну, м'яко кажучи, дуже великий несмак в країні, яка хоче збудувати структуризовану політичну систему. Партійна система структуризована, ідеологічна. Ну, і мені боків це ніяк не описується. Важиш тоді, коли ви бачили, що дістаєте шикарний шанс на проходження, навіть думки про це не було. І от Кононенко, виходячи з того, що це все-таки іменний блок, що є якась система загального прийняття рішень, про яке вони домовилися, пробує відстоювати цю позицію. Ця позиція, на відміну від Волкова, не поширюється на весь парламент. Тобто впливи Кононенка на будь-яку іншу фракцію практично рівні нулю. Він щось може вести якісь переговори з Народним фронтом, але це на рівні переговорів домовленостей Волков міг витискати. Це й не може. І тому мені здається, що можливо Кононенко дійсно постать одіозна. Я просто на це не маю доказів. Але я готовий прийняти це на віру, якщо мені хтось буде говорити, кому я готовий довіряти. Але удари по ньому, вони не спрямовані проти Кононенка. Тому що його впливи навіть всередині фракції, як ми бачимо, є достатньо мізерні. Ну, візьмемо хоча б таку штуку. Ми можемо собі уявити жорстку антипартійну, ну, чи там антифракційну платформу всередині у партії регіонів. Ні, не можемо. В Батьківщині був тільки один варіант. Тоді не діяв імперативний мандат, двері і вихід. Всередині створити якусь платформу було, в принципі, неможливо. І там були люди, які за тим стежили і дуже жорстко задушували так, що навіть корені не було можливо. Навіть і самі нашій Україні, які була повна розхлябаність, там були різні групи за інтересами, але платформ окремих не було. Тут, при наявності Кононенка, утворилася ця так звана антикорупційна платформа, яка торпедує все, причому торпедує визначальні голосування. Ну, вийшли все-таки, підписувалися під якісь зобов'язання, і зобов'язання, нехай би говоримо, не лобіювати честь бізнес. Якщо тобі прийде зобов'язання, там, як в партії регіонів, бо я, скажімо, не проголосував, і дуже на мене ображалися, але казав, ну, Чорновіл може, а ви на нього не дивіться, бо те, що йому можна, вам руки за це пообривають. Ну, скажімо, було таке питання, як питання, там, по-моєму, касаційних оскаржень, яке в той момент було дуже потрібно для бізнесу Ахметова, коли у них щось там пробували забрати. Чи вони щось в когось пробували забрати, вже не пригадую. Чи по Центренерго йшов, чи по чому. Десь ішов по якомусь напрямку, там в Дніпропетровській області, по якихось бізнес-інтересах. Ну я тоді просто за це не проголосував, бо я сказав, ну ми домовлялися за якісь ідеологічні формати. Ми навіть за НАТО не домовлялися, що проти НАТО маємо виступати. Цього не було ніколи в домовленостях. От за те, що домовилися, за то я й голосую. Але ж як їм пропонують проголосувати за централізацію, яка була обумовлена, і вони починають комитися не через те, що вони проти самої ідеї, тому що спочатку вони були за, а потім Найєм пересварився з Кононенком і пересварився в першу чергу з Порошенком, і починаються вже ігри. Ну і Кононенко починає це витискати з них там якимось там способом тиску, а вони його посилають відверто. Чи можна це порівнювати з варіантом директора парламенту? Ну я чомусь підозрюю, що ні. Тобто, ну, мене ще раз кажу, я абсолютно відсторонююся від того, хороша чи погана постать Кононенко. Для мене взагалі людина, яка з великого бізнесу приходить в велику політику, автоматично запідозрена. Не означає погана, а автоматично запідозрена, тому що в мене завжди виникає думка, що попрощатися просто так з прямим управлінням бізнесом, це є трошки складнувато. Мусить бути досить довгий етап. Якщо що Порошенка він був, то в Кононенка цього довгого перехідного етапу не було, і ми його не бачили. Але у випадку атак на Кононенка, то для мене все ясно. Це є чітко удари точку президента і останні удари, які стосуються ситуації з Абрамовичем, саме нанесення ударів по Кононенку, паралельно дуже жорсткі розгромні статті, по-моєму, Wall Street Journal і Washington Post, ну, вони теж свідчать про те, що атака скоординована, і Порошенко щось не зробив з того, чого від нього негласно, неофіційно вимагали. І на нього почали жорстко тиснути в такий спосіб. Тобто, це удари йдуть не тільки зсередини, удари йдуть і зовнішні певні, і це теж ознака того, що в даному випадку Кононенко це ніби так, ніби мішень, яку начепили на спину Порошенку. Як тоді в цій ситуації набрати необхідні 300 голосів для змін в Конституції, якщо в самій ВВП такі от розлади відбуваються? Что из всего этого выйдет, на ваш взгляд? И как в перспективе Минские соглашения? Как мы, собственно, здесь пытаемся договориться? Ну, тут є дійсно проблема, особливо коли в повітрі починає пахнути ароматом, навіть ілюзією аромату позачергових виборів. Я дуже сумніваюся, що позачергові вибори відбудуться. Вони не стали ближчими, до речі, всіма цими подіями. Вони стали загрозовішими. Тобто їх імовірність зросла, але сама їх наближення не стало дуже близьким. Вони можуть взагалі не відбутися. Я чомусь думаю, що цей парламент найімовірніше добуде свій термін до кінця.
Хоча щось в мене такі є підозри, що сьогодні скорочення повноважень цього парламенту, причому дуже швидкого скорочення, хочуть не тільки в Україні. Ну це вже така тема, яка дуже негарно звучить фразою «зовнішній вплив» і «зовнішнє управління». Це окрема тема, але до неї підштовхують. Але з чого ми виходимо? Є фактор популізму. І він завжди наростає в тому випадку, якщо починає пахнути виборами. І є фактор простих рішень, якими легко купувати виборця. Ну, щоб ми зрозуміли, що це не стосується тільки українського виборця і не тільки виборця, ну, найпростіша річ. Я в школі дуже уважно вивчав хімію. Я дуже добре знаю формулу озону і як відбувається створення озону, як відбувається його розпад. Так от, вся історія з озоновими дірками і тим, як там екологія діє на ті озонові дірки, і все, що відбувається, це є 100% брехня. Насправді озон нічого не захищає. Озон виникає тільки через те, що і в іоносфері радіоактивне випромінювання, яке йде від сонця, зустрічається з киснем першими молекулами, їх розбиває, руйнується радіація і руйнується кисень, і тимчасово виникає озон, який дуже швидко розпадається. І все, і нічого більше нема. Але на цьому заробили мільярди. Тому що море людей готові повірити в річ, яка спростовується простою формулою з хімії. Ну, мої роки це був, по-моєму, восьмий чи сьомий, восьмий клас неорганічна хімія. От і все. От така простенька штука. А у нас робиться набагато простіше. В якийсь момент, враховуючи те, що не дуже продумана комунікація представників тої ж самої команди президента до суспільства, плюс автоматична недовіра виникає взагалі до будь-кого, хто у нас у владі. Отут ми абсолютна протилежність до Росії, аж мені здається, аж занадто протилежність. У нас будь-хто, хто скаже без якихось аргументів, що тут влада затіяла зраду, от слово зрада – це святая святих в Україні, автоматично здобуває дивіденди на будь-які наступні вибори. Оце проблема, вона існує, на ній розкручена дуже серйозно тема зради по двох проєктах змін до Конституції. В першу чергу по децентралізації. Ну, правда, єдине тут трошки простіше, є тільки одна, власне, дві політичні сили, які жорстко виступають взагалі проти самих змін. Ну, це є Самопоміч, у них інша ситуація. Вони прихильники збереження права на особливий статус. Саме так, чому вони в своєму варіанті, який вони виписували, не знімають цієї норми з діючої статті Конституції. І наполягають на тому, щоб це збереглося. Плюс історія взагалі Садового – це така історія галицького сепаратизму і федералізму. У них ідеологічне протиставлення тієї ідеї, яка закладена в змінах до Конституції, тому що це дійсно така федералістична партія, яка не має єдиного центру, для яких важливо інтеркалярно появлятися в різних регіонах і там здобувати якісь повноваження, які відірвані максимально від центру. Ну і є Свобода, якої, мені здається, все більше і більше агентурні впливи, зовнішні. Це треба розуміти, що хто жив в Галичині, той дуже добре знає історію формування сексоцького корпусу. Секретні сотрудники КГБ, які, а справи не горять, і більшість цих справ сьогодні в Москві. І можуть використовуватися. Ніхто не шукав масово сексотів і не вербував, там, скажімо, на Львівському заводі автонавантажувачів. Але їх масово шукали і вербували в клубі творчої молоді, в студентському середовищі, в середовищі людей, які десь близькі були до націоналізму. А там дуже багато людей було, на яких трошки натиснути, і вони писали вже зобов'язання там співпрацювати. 90% з них ніколи не співпрацювали, але в якийсь момент, коли вони ж зробили свою політичну кар'єру, їм показують їхні документи і пояснюють, що це все може виринути з дуже хорошими інтерпретаціями. Ну, оце про Свободу. З Фаріом, да, вийшло? Ну, з Фаріом взагалі, з усією Свободою, більшість людей у Свободі, вищої його і керівної ланки, саме таке. Там зовсім інші мотиви. Але тільки ці дві сили поширюють свій протест проти всього законопроекту. А решта граються на тому, що там є особливий статус, там, де його немає. В перехідних положеннях, не прикінцевих, саме перехідних положеннях, які за свою назву є тимчасовими, і які посилаються на вже чинний в Україні закон про особливості місцевого самоврядування. Він вже є. І в цьому законі написано, що ніяких виборів на Донбасі взагалі не відбудеться, ніякого статусу вони взагалі ніколи не отримують. В одній єдиній причині. Весняні зміни 15-го року. Туди було внесено статус, ну, власне, особливості ті місцевого самоврядування, набудуть чинності з того дня, коли відбудуться вибори, а вибори відбудуться коли?
Виведені російські війська, складуть зброю всі незаконні збройні формування, відновиться суверенітет України над територією, там відновиться там всі громадяни, які там жили до окупації, зможуть спокійно приїхати проголосувати. Всі партії, включаючи правий сектор, свободу, там Ляшка, Батьківщину, кого завгодно, зможуть там спокійно проголосувати. Ну, ви розумієте, що цього, якщо це колись буде, то нам буде начхати, чи є там якийсь статус, чи нема. Але цього найімовірніше найближчі роки не буде. Це відбудеться так само, як і з Кримом. Повернення, коли Росії будуть такі проблеми, що їм буде не до Криму. Отак само тоді і в Донбасі відбудуться якісь і вибори, і тоді невідомо, чи той статус буде діяти, бо там не зрозуміло тих 3 роки в законі. Вони діжі ніби від прийняття закону, а він чинним так і не став, але він діючий. От, верніше, він діючим так і не став, але він чинний. От тут теж проблема, яка знімає повністю всі ці речі, але розкручується оця теза. Там є зрада. І все, і воно почало працювати. Як з цим боротися? Ваше питання, як набрати на це 300 голосів? Ну, є знову ж таки два способи. Ну, один спосіб. Дуже чітко дати гарантії, що не буде ніяких дострокових виборів, хлопці. І я їх, навіть якщо ви будете провокувати цю ситуацію, я вам їх не допущу. А навіть якщо ви і не будете, якщо і моїх сил не вистачить на те, щоб не допустити, то у вас є стримуючий фактор. На наступні позачергові вибори піде Саакашвілі зі своєю партією. А там 11 офіційно було під час опитування, а зараз вже малюють 25%. Розумієте, в кого він забере? Самопоміч 100% забирає, Батьківщини всі можливості росту забирає, Ляшка 100% забирає, і невідомо, як там буде зі Свободою. А в Порошенка небагато забирає, Народний фронт і так розчиняється. Тому в тій ситуації це може дуже охолодити. І тоді можна вже, чому президентові не почати шантажувати можливості виборів. Ситуація з Абрамовичусом трошки підвісила ситуацію тут. Стало зрозуміло, що не все так гладко між командою Саакашвілі і командою Порошенка. Не все так просто, не все так лагідно, але мову вони спільно все одно знайдуть. Саакашвілі ж не може бути президентом найближчих 10 років, як би йому не хотілося, і не може бути депутатом 5 років. Що йому лишається? Зробити перемогу для якихось людей, які за 5 хвилин забудуться, що він для них зробив? Ну ні, напевне, стати прем'єр-міністром. Ну скільки б не набрав блок Саакашвілі, а все одно без блоку Порошенка він прем'єром не стане, без голосів блоку Порошенка. Тому Порошенко має можливість зараз включити елементарний шантаж. Знаєте що, хлопці, ви не хочете голосувати за ті зміни? Ми прийняли зміни до регламенту, і якраз в цій частині, я думаю, застережень Конституційного суду не буде, згідно з якими норма про те, що не може бути в наступному скликанні голосована в цілому зміна до Конституції, якщо вона в першому читанні була проголосована в попередньому скликанні, не може бути перенесена в наступне скликання Верховної Ради. Так було, а зараз написано «може». Ось така штучка маленька. Конституцію це не зачіпає. Це трактування певних норм Конституції, де в Конституції не написано, як це має виглядати. Наступна сесія, ну, наступна, перша, чи безпосередньо наступна, а друге, хто сказав, що вона не може бути наступна в наступному скликанні. Тому в цих обставинах, я думаю, Порошенко може чітко сказати, добре, я буду домовлятися про зміни до Конституції з наступним складом Верховної Ради. А з вами вже нічого не буду домовлятися, тому що вас в наступній Раді не буде. Повинно подіяти. Ну, от чому? Якщо людину шантажує, чому вона не має відповісти шантажем? Так, це брудна політика. Ну, але ми граємося іноді в нечисті ігри, які йдуть все одно з двох сторін. Ну, ось ця команда грається в нечисту гру, а ми зірвемо тобі судову реформу. Не через те, що там ми хочемо щось поміняти, тому що всі розуміють, що поміняти не вдасться. Не буде голосів на 100% відставку всіх суддів. Ну, от просто їх не буде, тому що проти цього Європа виступає, нас будуть ізгоями називати, нас будуть засуджувати в всіх судах, тому немає варіантів. І ми просто хочемо зірвати, тому що в нас в когось є домовленості з Коломойським, в когось є домовленості з Ахметовим, а в них є прикуплені свої суди. Що лишається? Ми зриваємо це через жорсткий тиск, що от, мовляв, президент нас позбавив права висловлювати недовіру генпрокурору. Та нікого це не цікавить. Жодна Верховна Рада за всі скликання ні разу не висловила недовіру генпрокурору. І наскільки я знаю, крім такого вискочки, як Тарас Чорновіл, я не пригадую, щоб хтось реєстрував законопроект про недовіру прокурору. Я зареєстрував свого часу проти Піскуна, з яким ми і далі залишаємося хорошими друзями. Але тоді, Платон мені друг, но істина дороже. Я зареєстрував такий проект постанови, я, здається, був єдиний за всі скликання Верховної Ради. От зараз вони за це вчепилися за фетиш з єдиною метою на 8 місяців, тобто до осені наступного року, відсунути цю справу. Вони поступили законно? Законно. Вони поступили чесно? Абсолютно безсовісно. Яка їм була відповідь? А де написано в Конституції, що
Верховна Рада, весняна сесія Верховної Ради має початися в 10 годині ранку 1 вівторка лютого. Написано 1 вівторок лютого. Ніде не написано, що в 10 годині ранку. Вона може початися в 4. Президент поступив так само, ну Гройсман, скажімо так. Теж не зовсім чесно, абсолютно законно. Вони думають, що вони обдурили цю команду, а ця команда їм показала, що на кожного хитрого є хитріший трошечки. І тому в ці ігри гра все одно йде. Політика все одно в Україні не є добропорядною. То чому в такому випадку не використати фактор шантажу? Шантажу достроковими виборами. Ну цим серйозно грався Кучма і підштовхнув прийняття Конституції, яке здавалось неможливо. Давайте не забудемося, що на той момент, в силу того, що такі партії, як там Громада і ще кілька фракцій, вони були повністю на стороні комуністів. І Селянська, там і всі інші. І на той момент вони провалювали прийняття до Конституції. Президент Кучма пригрозився достроковими виборами, і це спрацювало одномоментно. Чому Порошенко не має застосувати шантаж, маючи в запасі, нехай не зовсім вірного, але все-таки прийнятного для нього Саакашвілі? Це буде серйозно діяти. Ну і є другий фактор шантажу. Верніше, не шантажу, а певного тиску, пресингу. Він зводиться до того, що на цих змінах до Конституції жорстко наполягають всі західні партнери. Ну, вибачте, я розумію, що українська влада залежна дуже сильно від вимог і позицій західних партнерів. Залежна в різних способах, в різних питаннях, десь це коректно, десь це некоректно. В випадку контролю за діями української влади я 2 роками за. Це дуже добре, що вони нас контролюють, і навіть якщо вони нас будуть контролювати, нашу владу, в дуже жорсткий і дуже принизовий спосіб це все одно буде добре. Тому що в нас, доки потяг оцих ручок, які шаловливі лізуть куди не треба, пропаде він не скоро, і тому по цих ручках треба, щоб хтось бив. Це прекрасно. Є варіант шантажу певного чи витискання моментів, які стосуються загальних зобов'язань і європейських принципів, і взагалі європейської позиції. Ну, Європа дуже хоче, щоб не розгорявся кривавий конфлікт на Сході. Для них це є дуже принципово. Дуже принципово. Вони вважають, от вони привикли, що це є нормальний вихід. І це є один з принципів сьогоднішньої європейської політики, плюс політики США і Канади, що мають бути прийняті певні норми, які були організовані в Мінському процесі. Не всі там норми нам подобаються, але це компроміс, який ми приймали тоді, коли ми були в поганій ситуації. Перший Мінський процес, коли був Іловайськ, другий Мінський процес, коли відбувалися масові наступи і готувалося закриття Дебальцівського котла. Він не відбувся, котел, і вдалося людей вивезти в основній масі, але готувалися дуже страшні, дуже небезпечні операції з велетенською кількістю жертв. В цій ситуації диктувати свої умови не могли. Ми мусимо розуміти, що добре будувати компроміс, коли ти фактично можеш приймати капітуляцію ворога. А коли ворог готує ситуацію, що ти можеш опинитися капітулянтом, ну, напевне, компроміс буде не завжди на твою користь. І тому мінські домовленості, напевне, не ідеальні. І навіть Європа, можливо, в чомусь була би більше на нашій стороні. Ну, зокрема, по пункту, що контроль над кордоном в окупованій території має бути терміново наш, а не відразу після виборів. Але тоді Росія була на коні, вона відстоїла цей момент, Європа признала ті правила гри, але що стосується децентралізації, тема узгоджена. Остаточно вона узгоджена. До речі, при жорстокішому спротиві Росії на берлінському нормандському форматі, коли там зустрічалися міністри закордонних справ. Пригадуєте, була ця історія вже більше як півроку назад. І там з українського боку була досить серйозна делегація, не тільки міністр, там був і голова, і інші, які готували цю тему, я знаю дуже детально всі обставини. Росія була категорично проти цих змін до Конституції, проти цього варіанту децентралізації. Але саме на Берлінському саміті було дуже чітко заявлено з боку Євросоюзу. Вибачте, але норми, які є в законі про зміни до Конституції, децентралізація – раз, в законі про особливості місцевого самоврядування – два, і в законі про особливості уникнення від відповідальності учасників процесу – там дуже обмежена амністія. 21 стаття, яка практично всіх сепаратистів, які там є, ставить поза правом на амністію. І дуже складна процедура здобуття права звільнення від відповідальності через суд, а не автоматично на тілі категорії населення. Для Росії абсолютно неприйнятно, а Європа наполягла. Ці норми відповідають принципам, які закладені в всіх міжнародних хартіях і конвенціях, і ми їх будемо підтримувати. І оскільки це є норма, прийнятна для Європи, можливо, не у всьому ідеальна для України, але ми змушені виконувати певні принципи Європи, якщо ми хочемо йти в Європу, і десь мусимо миритися з тим, що не все нам подобається. Ну, я, наприклад, там ревностний католик, греко-католик. Для мене навіть будь-яка згадка про гомосексуалізм є болісною. Але я розумію, якщо я хочу, щоб ми жили в Європі, ми десь цю гірку філюлю мусимо проковтнути. І якісь речі мусимо на них дивитися іншим поглядом, принаймні їх
толерувати. Ми не маємо права їх підтримувати в силу моральних обставин, а ми маємо толерувати. І от в даному випадку фактор тиску на тиску Європи на тих, хто грає ці авантюри, мав би бути сильнішим. Якщо буде дуже серйозна загроза повного зриву цих обставин, цих прийняття цих документів, я думаю, цей фактор тиску може бути. Зараз він відклався. В зв'язку з тим, що були зміни до регламенту прийняті, і це вже наступна сесія, це не означає безпосередньо наступна, це будь-яка наступна, згідно з тими нормами регламенту, Порошенко зараз витиснув з Меркель позицію. Ми їх приймемо, ми знайдемо голоси, можливо, за вашою допомогою, можливо, самі. Ми їх приймемо, але тоді, коли Росія виконає перші позиції. Меркель з цим згодилася. Зараз час до них ще не настав. Але якщо раптом Росія почне виконувати свої позиції, вимоги, припиниться бойові дії будь-які, відведуться зброєння і тому подібне, і все буде виконуватися, і дійде до цього пункту, який ми маємо виконувати, я чомусь думаю, що зустрічі персональні з політичними лідерами тих партій, які торпедують, мають відбутися, і, можливо, вони відбудуться. І тут вже Порошенко має цьому посприяти і сказати, що давайте так, хто виступає проти речей, які адаптовані і підтримані Європейським Союзом і Америкою, має признати, що він стоїть по другу сторону, що він проти Європи і що він бік Росії. І просто одна річ, коли сироїд вслід за Леною Бондаренко, Лена Бондаренко, пригадуєте, кричала, не насілуйте нас своєю Європою. А коли Оксана Сироїд, друга людина в партії «Самопоміч», говорить, що Європа нас гвалтує цими змінами, це ще одна річ. А коли вже Європа скаже, що вибачте, або виконуєте, або ми вас розглядаємо, ну, м'яко кажучи, нетолерантно, то це буде зовсім друга річ. Для Юлії це буде отверезання дуже серйозне. Я думаю, що серйозно в Ляшка задумується, і дуже серйозно доведеться задуматися самопомочі. Тому що для Садового, саме львівського лідера, це є дуже важливо. Якщо буде офіційно оголошено в певних документах Євросоюзу, якихось заявах, що ті люди, які не голосують, не підтримують, є противниками європейського вектору, зіривають євроінтеграцію, Садовий, навіть як мер Львова, більше не зможе відбутися, вже не кажучи про загальноукраїнського лідера. Оці два фактори тиску вони мають зіграти. Ну, політика це все-таки це є не рукопотискання і усмішки, це є жорсткий тиск, це є великі ігри, і це є дуже складні речі. А міжнародна політика тим більше в 10 крат. Ну і чим ця гра, на ваш взгляд, може закінчитися? Тому що, наскільки я розумію, Росія говорить вечором стулья, утром деньги. Спочатку ви договорюєтесь по поводу децентралізації і всього остального, а потім ми закриваємо границю. Наші говорять наоборот, не віддавайте спочатку границю, а потім. Значить, по границі були зроблені, границі ще раз кажу, коли ми говоримо про Мінськ-2, там є різні речі, які можуть нам подобатися, не подобатися. Є одна річ, яка реально не подобається, це є та стопроцентна поступка, на яку довелося піти. Це те, що відновлення контролю за кордоном відбудеться після того, як відбудеться вибори. Почнеться на наступний день після виборів, і там певний прихідний період. Нас, звичайно, що це не задовільняє, але в Мінську-2 це якось пропустили мимо вух. Є така маленька деталь, що на границю мають вийти інші. Так, після виборів вийдуть українські військові, українські пограничники. Але до виборів і все це має відбутися під контролем російсько-українського кордону на цій ділянці з боку ОБСЄ, можливо, поліцейської місії Європейського Союзу. Тобто мають бути структури, які вдасться узгодити. ОБСЄ ніби вже узгоджена, але дає підтримку. ОБСЄ, чесно кажучи, дуже мало що може зробити. Це є певний момент паралічу, тому що ОБСЄ і Рада безпеки ООН створювалися під принцип взаємної, ну, десь такого взаємного контролю, взаємного непоборювання передбачало, що принаймні два основні гравці будуть грати більш-менш за правилами. Коли один гравець повністю відмовляється грати за правилами, ті дві структури випадають в осад. Вони перестають бути ефективними. І от в цій обставині, як на мене, можливість появи там поліцейської місії Євросоюзу, яка обговорена в Мінську, вона є цілком прийнятним варіантом. Це, що стосується цього пункту, він дійсно йде після всіх цих моментів. А от що стосується того, чи ми перестаємо спочатку стріляти, чи спочатку робимо зміни до Конституції, то тут є дуже чіткий аргумент. Ті ж самі моменти про кордон. Росія, ну, Путін, я не знаю, там деталів невідомо, але так, як я чув, годин 8 в загальній розмові регулярно поверталися до теми, де Путін наполягав, що він ні на що не погодиться, якщо пункт відновлення кордону не буде вже після всього. Черговість. Він наполіг, що черговість буде саме такою. Але якщо ти наполягаєш, що цей пункт іде там пунктом там таким, то після такого-то, але ти визнав потім весь формат, то ти визнаєш, що перший пункт це є перший пункт, другий це другий, третій це третій. І тому, як би не викручував Путін, це є прийнята ця позиція, вона прийнята за замовчуванням всіми, і вона вже не може обговорюватися, що спочатку повне припинення вогню абсолютно, потім 100% повне відведення, зараз воно з тої сторони не відбулося,
відновлення, встановлення повного контролю і повного доступу ВСЄ до всіх пунктів, куди вони захочуть, без попереднього повідомлення, і обмін полоненими, і таке подібне. І далі з роззброєння незаконних збройних формувань, виведення російської техніки, ну там було написано техніки, але там техніка в переліку зазначена така, якої ніхто, крім Росії, не має. По-моєму, гвоздики, ще там окремі формати ракетної техніки, які тільки в Росії, тобто там самими мінськими домовленостями Путін це пропустив. Визнано факт російської агресії в Україні. І тому можна крутити що завгодно, але невиконання цих перших пунктів не тягне за собою автоматично виконання наступних пунктів. Це перше і друге. От ми говоримо, що там Росія начхала на мінський процес і він не спрацював. Та він спрацював. Перше, наступальних операцій немає, найімовірніше не буде. І другий момент. От всі в нас розказують, ну Росія ж мінським процесом визнана посередником. Та вона не посередником, вона учасником конфлікту визнана. І скажіть мені, що ж це за такий посередник, який пробує щось допомогти, не дуже йому вдається, і на нього за це санкції накладають? На Росію ж накладають санкції, а не на якихось там бойовиків зараз накладають їх. Там на них індивідуальні наклали, їм це якось дуже байдуже, бо вони все одно в Європу не їздять. Тому Росія де-факто є учасником конфлікту і де-факто на неї є жорсткий тиск. І тиск, виглядаючи з усього, принаймні до весни 2017 року, буде посилюватися. А от в 2017 році можуть бути проблеми. І поки що час грає на нас. А в 2017 році буде грати проти нас. І тому дуже важливо все-таки, щоб зараз була якась більша одностайність в країні в цих питаннях. Ще раз кажу, я розділяю одностайність на дві дуже різні речі. Мене не захоплює варіант одностайності, коли ми маємо миритися з всяким брудом всередині в країні. Я не хочу одностайності по-кучмівськи. Це була одностайність, коли воювати проти своєї влади, це значить розхитувати човен. Воювати проти своєї влади можна, тільки все питання в тому, про що ти воюєш. Якщо є справді докази по Кононенку, я не знаю, ще раз кажу, вони є чи немає, але якщо вони є, то проти цього воювати треба найжорсткішими способами. Були докази по Мартиненку, по цьому треба було воювати з усіх сил. Є неефективність в управлінні Арсенія Яценюка, напевне, добиватися його відставки, зняття будь-яких ультиматумів Народного фронту, а тут же зрушення є, дуже хороше зрушення, і пошуку нової кандидатури, очевидно, треба однозначно. Тут принцип «не розхитуєте човна» для мене неприйнятний, тому що ми дуже скоро тоді можемо перетворитися на Росію чи на Північну Корею в найгіршому варіанті. Але є принцип, коли йдуть загальні інтереси держави, і вигадувати тут якісь моменти, ну, напевне, не варто. Знаєте, мене дуже часто там називають, що там вже навіть говорили, що я працюю на президента. Ну, якби я працював на президента, я би не приїхав до вас на метро, а мабуть, приїхав на хорошому автомобілі. Я чомусь так собі уявляю, так по старинці. Але в нашій розмові я от Порошенка тільки тоді згадував, коли була мова. От коли йде це розхитування, розхитування човна українського, я взагалі його не згадую, тому що він мені тут безвідносний. Мені тут дійсно розходиться на тому, що є певні речі, які я їх прочитавши і розуміючи в міжнародний контекст, розумію, що від них відходити не можна. І отут гра в шантаж, скажімо, шантаж Яценюка, а от ми заблокуємо всі ваші реформи тим способом, що суди тільки через спосіб відставки всіх суддів, як ти собі чоловіче це уявляєш, а Конституція на референдумі, а я, як непоганий конституціаліст в Україні, можу пояснити, чому не можна на референдумі прийняти Конституцію. Виходячи не з Портновського закону, на який зараз посилається Яценюк, а виходячи, проти якого він, до речі, на моїй пам'яті, неймовірно жорстко виступав, коли його протягували від Януковича, а виходячи з норм самої Конституції. Тому що Конституційний суд визнав, що будь-які зміни до Конституції, затверджені на референдумі, є законом прямої дії. Але Конституційний суд, але Конституція чітко визначає про способи проведення конституційних змін. Так якщо вони вже прямої дії, а куди тоді ви всунете 226 і на наступній сесії 300 голосів? Вже нікуди. І тому Конституція чітко визначає єдині випадки, коли постфактум зміни до Конституції затверджуються всенародним референдумом. І не більше. Тому що в іншому випадку ми опиняємося в конституційному тупику, в колізії. І от в даному випадку, якщо Арсеній Петрович робить такі шантажі, ну оце оте погане, це вже не розхитування того човна, розхитувати можна, а оце вже взяти дрель і почати в дні човна сверлити дірку. Оце вже щось набагато гірше. І отакі речі мені здаються особливо небезпечними, і з таким треба, ну, дійсно боротися. І іноді, коли можна тут задіяти фактор, що тут європейські інтереси певні, ну включати їх.